Пам'ять головнокомандувача УПА Романа Шухевича з нагоди 110-ї річниці з дня його народження вшанували в обласній просвіті на творчій зустрічі, яку відвідали ветерани УПА, просвітяни, студенти та учні. Тут співали повстанських пісень, змагались у інтелектуальних іграх на знання історії національного визвольного руху українців, а також розповідали про невідомі сторінки з життя Романа Шухевича. Його життєвий шлях називають і сьогодні прикладом для молоді. Дух української нації не закутив грати, і дух української нації живе в наших серцях і буде жити, скільки існуватиме наша нація. Завжди. Тобто ми передаємо з покоління в покоління цей дух і гордимося такими видатними постатями, видатними особистостями, як Роман Шухевич. Будучи в Пласту, будучи учнем гімназії, а потім і студентом технічного університету, інженерного факультету, він працював над собою. Він наблизився до Коновальця і став соратником Коновальця. Він серед молоді втілював всі ідеї, які Коновальць продукував.